На Черкащині зниклу дитину шукали усією областю. Дворічний хлопчик гуляв на подвір'ї будинку. Батьки за усіма хатніми справами не помітили, як він раптом зник. Рідні у надії, що дитина десь неподалік, спочатку кинулися шукати самостійно, потім згодом звернулися до поліції. Правоохоронці по тривозі підняли одразу 4 районні відділення. Не лишились осторонь і небайдужі місцеві жителі. Вони також долучились до пошуків. Всю ніч люди прочісували місцевість. У голову вже лізли різні думки. Може, викрали, може, біда сталася. Потім, попри все, рук ніхто не склав. І вже о 6 ранку, у 2 кілометрах від будинку, зниклого хлопчика знайшли живим і неушкодженим. Хлопчик спав в яру, його негайно було доставлено до лікарні, де він був оглянутий лікарями, після чого переданий батькам. За інформацією лікарів, стан дитини задовільний, на даний час життю дитини нічого не загрожує. Ймовірно, дитина вирішила прогулятись, а потім просто заблукала і самотужки повернутися додому вже не змогла. Хлопчик поки трохи наляканий, але вже як справжній чоловік міцно тисне руку полісменам. Аби якось підбадьорити малого, йому вручили солодкі подарунки.